Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець сьогодні разом із вами. 18 вересня розпочинається Запорізький кінофестиваль ЗІФ-2020. Чого чекати від заходу? Які вони сучасні запорізькі документалістика, анімація та ігрове кіно? Будемо говорити упродовж програми «Між нами». Тож, долучайтесь до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Допоможе розібратися в тому, що відбуватиметься упродовж фестивалю Юлія Дробінська, головна адміністраторка кінотеатру імені Олександра Довженка. Раді вітати вас. Здравствуйте. Пані Юлія, упродовж липня-серпня тривав збір конкурсних робіт. Які висновки змогли зробити за цей період? Чи розвиваються у нашій області такі жанри, як документалістика, ігрове кіно і анімація? Да, конечно. Ви знаєте, я можу сказати, що в цьому році ми отримали дуже багато робіт. 3064 фильма короткометражных на международной платформе. И вы знаете, в основном большая часть фильмов была как раз именно анимационные и документальные. Хотя обычно лидирует игровое кино, художественное. Скажіть, з Запорізької області саме скільки приблизно хоча б відсоток робіт серед всіх, які надіслали на конкурс? Не можу вам сказати в процентному соотношенні, но, к сожалению, очень мало. Але все-таки вони є. Да, вони є. Обмежували цьогоріч роботи якоюсь певною тематикою? Чи вільний простір був для робіт? Ви знаєте, у нас нет какого-то ограничения по тематике. Единственный момент, у нас и украинская, и международная программа разделена на три категории. Это анимационное кино, документальное и игровое. И все? Да. А уже по тематике каждой категории это... автор, его идеи, его видение современного мира, как он видит, хочет, какой посыл донести зрителям, это все от автора. Якщо говорити за попередні роки, робіт все більше з'являється, чи чисельність десь однакова? Больше, больше. В динамике могу даже привести вам такую небольшую статистику. В 2017 году, когда кинофестиваль только начал свою работу, мы получили 1899 работ. В 2018 уже увеличилось значительно, 2514 работ. И в 2019 и в 2020 году приблизительно одинаково больше 3000. Чому це ось така характеристика? Можна пояснити, що просто про фестиваль починає дізнаватися більше людей, чи просто більше з'являється режисерів? Ви знаєте, і тот момент можу відмітити, тому що кінофестиваль вже 4 роки, з часом ми стали більш відомими, ребята, які режисери молоді, які присилали первые свои работы, то есть они тоже и привлекают, больше снимают, больше становятся людей, которые интересуются кинематографом, и больше о нас информации, конечно. Ну и, напевно, больше возможностей, адже теперь можно снимать якісно и на телефон, в принципе, короткий метр, він не вимагає таких обов'язково стандартів. Камера професійна чи щось ще. До речі, журі, не журі, а склад комісії, який відбирав роботи, зважав на те, чим саме знятий документальний або аніме? Нет, вы знаете, самое главное, чтобы было хорошее качество картинки, чтобы было видно зрителю, понятно, о чем идет речь. И критерий также еще был такой, как хронометраж фильмов. Больше 20 минут фильм не должен быть. То есть если, к сожалению, он больше 20 минут, то он не сможет принимать участие в нашем кинофестивале. Лише такі обмеження, чи, можливо, ще якісь були обмеження, які не війшли до ось цієї великої чисельності стрічок? Особенних таких ограничений нет. Это хронометраж, это качество работы, конечно же, содержание не должно противоречить законам Украины. То есть никакого насилия, агрессии, каких-то призывов
Отрицательных, да, не должно быть. Тематика будь-яка. Да, тематика, конечно, может быть любая. Вы зазначили, что понад 3000 робіт надійшло, це заявки. Это заявки. Скільки взагалом відібрали для участі у фестивалі і конкурсу, зокрема? Отобрали 59 самых лучших фильмов со всего мира. Сейчас я вам скажу. 30 фильмов – это международная программа, и 29 – украинская. Международная программа. Матиме дубляж для украинцев? Конечно, будут субтитры, чтобы зрители могли понять, о чем идет речь в фильме. Скільки, хто займався субтитрами? Скільки часу взагалі витратили на перегляд? Чи всі два місяці витратили? Чи це ось останні дні перед стартом фестивалю, і хто, власне, чи велика команда займалася відбіром цих фільмів? Да, ви знаєте, це дуже трудоємка робота, тому що вона состоїть із множества етапів, і привлечено було дуже багато людей. Нам допомагає наш партнер, кінокомпанія, в якій працюють тільки професіонали. Ми дуже їм довіряємо, ми працюємо вже вместе 4 роки, і ми дуже довольні качеством. Вначале роботи приймаються на міжнародній платформі. Фильм «Freeway» называется она. На этой платформе собрана информация о всех кинофестивалях, которые существуют в мире. Там дается заявка о том, что вот мы принимаем работы. И в течение месяца мы сначала получаем работы. Потом в течение 2 месяцев работы отсматриваются по техническим, по этическим критериям. И потом уже работают монтажеры, переводчики, люди, которые работают с субтитрами, очень много работы. Чи виникають ситуації, коли, наприклад, конкурсант, потенційний учасник надіслав свою роботу, вона не відібралась, а людина проти, відстоює свою позицію? Скільки таких випадків буває? Ви знаєте, у нас таких случаїв не було, тому що критерії доволі-таки прості і чіткі, і не сталкивались. Конкурсант міг лише одну стрічку надіслати чи велику чисельність? Он мог прислати несколько робіт. Попередні роки теж можна враховувати чи лише за останній рік? У нас приймаються роботи, які були зняті в останні 2 роки, тобто в 2019-2020 роках. Якщо, наприклад, от зараз дивляться молодь, дивляться літні люди, їм закортить передати комусь або самостійно зняти якусь стрічку, що б порадили, з чого починати? Ви знаєте, потрібно все одно, наверное, я би посоветувала вчитися. Потому что очень, наверное, есть люди, которые имеют такие таланты от природы. То есть видеть картинку определенным образом, как-то ее, наверное, передавать зрителю правильно. Но образование никогда не помешает. То есть начинать учиться. Власне, для цього потрібно ще вміти переглядати фільми і навчальні матеріали, ну і документальні, зокрема, фільми, принаймні, чи є культура перегляду документалістики, і чи ми, культурні, досвідчені глядачі документальних фільмів, нам розповість режисер-документаліст, куратор лабораторії з кіновиробництва для молодих митців «Інді-Лаб» Дмитро Тяжлов. Послухаємо і далі продовжимо. Взагалі, ви ж знаєте, як це, як то кажуть, це залежить від сприйняття, і вже давно постає питання в тому, я наголошую це на те, щоб кіно вводити в середню освіту. Те, що зроблено вже в Канаді, в Польщі, дивіться, повинна бути культура перегляду. Наприклад, коли я вперше потрапив на європейський фестиваль, це був фестиваль в Берхаузені у 2001 році, я взагалі здивувався, що половина фестивалю взагалі зроблена для дітей. В залі взагалі нема дорослих. Взагалі нема дорослих. Це сеанси. Всі школи і різні заклади ведуть туди дітей, показують фільми зі всього світу. І потім головна частина цього перегляду, коли діти задають питання або їх питають. Тобто від 30 до 40 хвилин залишають їх в залі, і вони ще після фільму говорять, що вони думають. І що вони, і вони питають авторів, режисерів або молодих акторів, або персонажів документального фільму. Зараз в нас нам набагато краще стало з цим, але
але тоді, повірте, в 2001 році мене це навіть шокувало. Я потім приходив і сідав, мені дозволяли, бо в мене був бейдж учасника фестивалю, я там був зі своїм студентським фільмом, і я сидів на сходах і дивився, бо мені цікаво було дивитися, як вони реагують, як вони, ну що це взагалі за культура от такого спілкування. Це певна, як це сказати, навчання культурі перегляду кіно. Друзі, ось так зазначив Дмитро Тяжлов, режисер-документаліст, куратор лабораторії з кіновиробництва для молодих митців Indie Lab про культуру перегляду документалістики. Ми ж просто зараз говоримо із Юлією Дробінською, головною адміністраторкою кінотеатру імені Олександра Довженка. Говоримо про ЗІФ, фестиваль, який стартує вже завтра в Запоріжжі. Чи додасте щось до коментаря? Чи сподобалась вам ідея, коли діти самі журять, скажімо так, обирають роботи, які їм здебільшого сподобалися, і чи, власне, є такий блок дитячий в ЗІФі цього року? Вы знаете, я согласна с Дмитрием, потому что действительно очень важно прививать культуру просмотров. Для этого у нас и существует наш кинофестиваль, это одна из его задач, чтобы люди знали, что происходит в киноиндустрии, какие новинки, какие фильмы новые появляются, открываем новые имена. Это очень интересно, и нужно такой контент зрителю предоставлять. Вы знаете, очень это интересная идея, чтобы детки судили кинофестиваль, на кинофестивале, потому что они очень непосредственные, они могут выразить свое мнение, и это действительно очень интересно. Для Европы это уже традиция, для Украины. У нас готова Украина? У нас, к сожалению, наверное, нет, потому что мало контента для детей именно. Нет пока такой вот у нас традиции задействовать детей. И, конечно же, наши дети непривычны. Для них это очень непривычно. Мне кажется, нужно будет, конечно, потихонечку эту традицию внедрять у нас, потому что она действительно очень классная. Я надеюсь, что мы продумаем в следующем году такой формат и воплотим его в жизнь, потому что это очень интересно. Цього року дитячий блок є чи ще немає окремо дитячого блоку на ЗІФі? Отдельного блока нет, но у нас есть, конечно же, анимация. Это конкурсная программа украинская, международная. И в этом году мы показываем украинский анимационный фильм, мультфильм «Клара и волшебный дракон». Дети могут прийти посмотреть. Скажіть, вхід вільний, чи потрібна попередня реєстрація або ж платити? Вхід у нас свободний, але потрібна предварительна реєстрація, щоб попасть на кінофестиваль. Як це зробити? Де, власне, реєстрація відбувається? Реєстрація проходить через наші соцстранички кінотеатра і Запорізького кінофестивалю ЗІФ. Нас дуже легко знайти в соцсетях, просто набираете в поиске кинотеатр имени Олександра Довженка, заходите на наши странички, вся инструкция, как что сделать, есть там. Якщо людина, наприклад, не може скористатися інтернетом і вже прийшла в день, наприклад, 18, 19 або 20 до кінотеатру, чи впустять її в зал? Да, при условии наличия свободных мест. В этом году есть у нас особенность, это карантинные условия, поэтому для этого и была введена регистрация, чтобы мы могли контролировать количество людей. К сожалению, мы не можем принять всех желающих, у нас есть ограничения по количеству человек, потому что нам нужно соблюдать дистанцию между людьми. Вот, и, например, в нашем большом зале он помещает 344 человека, но в лучшем случае мы можем посадить половину. Поэтому нам нужна регистрация. Мы рассаживаем людей через ряд и через место. З огляду на карантинні умови, власне, чи розбиті локації далеко одна від іншої, і як буде відбуватися пропускний режим, чи вимірюватимуть температуру, чи потрібні рукавички, чи необхідний із собою дезінфектор, санітайзер, або буде в кінотеатрі? Мы будем, конечно же, мерить температуру на входе людям, локации друг от друга на определенном расстоянии, фотозоны, дегустационные зоны. То есть люди будут распределены, скопления народа у нас не будет. Конечно же, мы ждем наших гостей в масках, в рукавичках. Санитайзеры, салфетки – это все есть в кинотеатре.
все разграничено будет, то есть будут у нас специальные наклеечки на полу, чтобы люди ориентировались, им было легко соблюдать дистанцию. Приблизно скільки очікуєте людей в перший день, другий, в третій? Уже ж попередня реєстрація відбулася. Да, да. Приблизительно у нас буде в перший день около 170 чоловік на закритті. Приблизительно так же, потому что мы ориентируемся на наш большой зал. И в субботу будет немножечко больше людей, потому что у нас три зала будет работать. И в каждом зале, в большом зале у нас помещается довольно-таки большое количество людей. И в малых залах тоже. Друзі, нагадаємо, в рамках програми «Між нами» говоримо про фестиваль «ЗІВ», який стартує в Запоріжжі вже завтра. У нас в гостях головна адміністраторка кінотеатру імені Олександра Довженка Юлія Дробінська. Говоримо про карантин, і оскільки обмежена кількість людей зможе відвідати кінотеатр, чи передбачений якийсь онлайн-показ, чи, можливо, потім можна буде побачити стрічки учасниці фестивалю, ну і ті стрічки, можливо, які не увійшли до програми конкурсу. Да, зрителі зможуть після кінофестивалю побачити найкращі роботи. Ми, як і в прошлом году, ми будемо робити зборник, який буде транслюватися по всій Україні, в будь-якому кінотеатрі України. Це у нас вже є такий досвід. ЗІВ, зборник є ЗІВ-2019. І він доволі успішно йшов в кінотеатрах України, і в тому числі в кінотеатрі імені Довженка. Онлайн-показів не буде одночасно? Ні. Чому ось вирішили не робити такого? Адже зараз онлайн дуже популярно в Україні на багатьох заходах. Да, я согласна, что это популярный формат. Сейчас мы решили сделать в таком формате в офлайн. Закрытый. Да, потому что все-таки кинофестиваль — это ощущение, это праздник, ощущение нових робіт, нових знайомств, общення. Ну і тим більше, що очікуються прем'єри фільмів. Да. Розкрити трішечки таємниці, що представлятимуть цьогоріч. Це поза конкурсом, наскільки я так розумію, чи все-таки в рамках конкурсу? У нас програма розділена на дві частини. Це конкурсна програма і внеконкурсна програма. В рамках внеконкурсної програми у нас представлено 13 повнометражних українських фільмів, які були зняті в 2019 і 2020 році. Тобто фільми нові, актуальні, цікаві. Ізюмінка кінофестиваля у нас буде відкриття, фільми закриття кінофестиваля. На відкритті ми приглашаємо гостей посмотрети фільм «Захар Беркут». Приедет продюсер фильма и будет, конечно, у нас встреча с ним. А на закрытие мы хотим показать зрителям невероятный фильм, по моему мнению, называется он «Предчувствие». Фильм этот еще не вышел даже в украинский прокат. То есть наши зрители смогут первыми в Украине посмотреть его на большом экране. А те, кто не встигне на перший або останній день, ще може побачити фильм за твором Кузьми? Нет. Это мы будем презентовать, приедут к нам гости. Тобто фильма ще не буде, буде просто... Фильм еще снимается, фильм только проект стартовал, даже, вот, наверное, закончится только через пару недель. И выйдет фильм в прокат в 2021 году. У нас в кинотеатре будет презентация этого проекта, презентация фильма. Его создатели расскажут, как проходит процесс съемок, что интересного, какие, может быть, секретики даже откроют нам. Ось про зірковых гостей еще хотелось почути. Кто это будет, чи будет червона доріжка? Да, конечно, будет красная дорожка. Мы ждем в гости наших членов жюри. Прежде всего, конечно, в этом году мы ждем Олега Борщевского, Олега Маломужа, это режиссеры, актеров Алексея Тритенко, Богдана Юсюпчука, Ольгу Кияшко, я думаю, вы не первый раз слышите эти имена, продюсера Артема Колюбаева и сценариста Кирилла Тимченко. Окрім конкурсної програми і поза конкурсної програми, ще передбачені майстер-класи. До речі, ви наголошували на тому, що і в коментарі ми чули, що потрібно вчитися. Чому вчитимуть на цих майстер-класах і хто до них може долучитися? Кінофестиваль – це і, вот, як ви сказали, образовательні можливості теж. Це дуже важливо, цікаво. І в цьому році ми запланували 4 майстер-класи. По актерському майстерству їх буде проводити Ольга Кияшко.
по режиссуре анимационного кино. Олег Маламуш, называется он «Тысяча рисунков». Очень интересно для деток будет этот мастер-класс. Мастер-класс по продюсированию. Алексей Терентьев будет проводить, его продюсер. И мастер-класс по сценарному мастерству, написанию комедийного сценария Кирилл Тимченко. Чи потрібно реєструватися на майстер-класи? Так, да, звісно. Нужно регистрироваться. Так само, як і да, на... так же, як і на сам кінофестиваль. Це залежить просто тому, що зараз пандемія, карантин, да, і трішечки, да, обмеження. Так, да, ограничено кількість міст. Чи потрібно щось із собою мати на майстер-клас, окрім олівця, наприклад, і того ж блокноту? Ну, ні. Тільки бажання узнати щось нове. Майстер-класи потім теж можна буде побачити, чи лише стрічки у вас передбачена, їхня запис і презентація пізніше? Тільки фільми будуть, буде створено окремий збірник. К сожалению, майстер-класи тільки от в реальності. Тобто ті, хто зацікавлений, друзі, можете з 18 до 20 числа встигнути навчитися чомусь новому, навіть із області встигнути приїхати, оскільки в які години відбуватимуться майстер-класи? Майстер-класи ми проведемо 19 і 20 сентября по актерському мастерству в 13:40, по режисурі анімаційного кіно в 15:20, по продюсированию в 17 часов, это все 19 числа в субботу, и 20 сентября мастер-класс по сценарному мастерству. К сожалению, не могу сейчас вам уточнить время, это нужно смотреть по программе. Де цю програму можна взяти? Знову ж таки, питання для тих, хто, можливо, тільки до нас приєднався і багато чого пропустив. Программу можно посмотреть в наших соцсетях, это Instagram, Facebook, и также у нас программа уже вывешена в кинотеатре имени Довженко. На Но, кроме большом... того, есть еще такие афиши, которые... Да, это можно тоже взять у нас в кинотеатре имени Довженко. Можете показать, если... Да, пожалуйста. Нашим телеглядачам, друзі, радіослухачам скажемо, що є афіші, вони зручні, невеличкого формату. Єдине, що, можливо, трішечки дрібненько написано для тих, у кого не дуже добрий зір, але обов'язково хтось буде поруч, хто прочитає. Бо насичена дуже програма з огляду на те, що написано в афіші. А що очікує по завершенню фестивалю на картини-переможці? Победители, конечно, получат фирменные статуэтки кинофестиваля и ценные призы. Чи будуть в прокаті вони? Уже этот вопрос пока что он в подвешенном состоянии, то есть мы будем вести переговоры именно с авторами. Якщо автор не дасть згоду, то і в прокат картина, да, не, да, вийде. Так, все правильно. І в цю збірку не вийде? Так, да, так. Да. Тобто доволі суворі умови, оскільки дотримуєтесь законодавства. Звісно, авторське право. Невже авторам не хочеться, щоб їхні картини побачило більше людей? Я думаю, що більшості, звісно, хочеться, тому що чоловік вкладає свої сили, енергію в створення картини, але ви розумієте, що режисери, вони люди творчі. Поэтому у каждого свое мнение, свое представление о том, как нужно распоряжаться тем, что было создано. Юлія, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви ж бачили роботи? Вы знаете, нет, еще нет, потому что не доходят руки. Мы сапожник без сапог, можно так сказать. Для журі роботи потрібно, от, на вашу думку, показувати до фестивалю чи вже під час фестивалю? Як і коли якісніше можна оцінити роботу? Я думаю, що найкращий варіант – смотреть роботи во время кінофестиваля. Журі, коли смотрять, вони будуть у нас смотреть во время фестиваля, а заранее ми не предоставляємо роботи. Потому что, тобто договорняків, як то кажуть, ніяких немає? Ні, звісно, ні. Вони побачать тільки во время кінофестиваля. Жюри могут, члены жюри могут посмотреть вместе со зрителями и оценить не только, наверное, с профессиональной точки зрения, да, и реакцию а зала. Также и реакцию зала. Да, это тоже очень важный такой критерий, поэтому это самый оптимальный и такой лучший вариант. У нас оптимальні 30 секунд. Давайте еще раз нагадаємо, у які числа буде відбуватися фестиваль, що для цього потрібно зробити, аби переглянути стрічки. Кінофест... Взяти участь в майстер-класах.
и мастер-класс. Обязательно. Кинофестиваль будет проходить с 18 сентября по 20 сентября. Начало церемонии 18.00, это будет уже завтра. В цей час приїздять актори і режисери, яких можна побачити на червоній доріжці. Конечно, конечно, пообщаться, посмотреть, может быть, даже какие-то вопросы задать. В течение этих трех дней наши зрители смогут посмотреть 59 фильмов короткометражной конкурсной программы, 13 фильмов вне конкурсной программы, а также еще у нас есть 5 сборников короткометражного кино. Для цього потрібно зареєструватися на сторінках фестивалю, і, власне, можна всю інформацію знайти і на сайті кінотеатру. Да, все правильно. Друзі, Юлія Дробінська, головна адміністраторка кінотеатру імені Олександра Довженка, що в Запоріжжі запрошувала вас на фестиваль ЗІФ, який відбудеться в Запоріжжі з 18 до 20 вересня, фестиваль «Запорізький кінофестиваль», уточнимо. І якщо матимете час і нагоду, і бажання, а також хочете навчитися, долучайтеся. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».